Всім доброго дня. Рубрика «Взаємодія з аудиторією». Ось таке запитання прийшло про вакцинацію. Дивіться, я розповідаю свій метод вакцинації. Їх є декілька. Не обов'язково, що мій найкращий. Але це так, як роблю я. Коли народжується цуценятко, воно отримує антитіла в молоці матері, тобто природний імунітет. І коли цуценя виростає, потрібно робити вакцинацію, щоб більше захистити його. Моя схема така. 4 тижні, в перші 4 тижні життя я роблю цуценятки перву проглистовку. 5 тижнів я роблю другу проглистовку, 6 тижнів я роблю першу вакцинацію, потім від першої вакцинації через 3 тижні роблю другу вакцинацію, тобто 9 тижнів є друга вакцинація. Потім є зазор часу від 3 місяців до півроку, до 6 місяців, щоб зробити вакцинацію від сказу. Потім іде вакцинація в рік і раз в рік. Одним словом, за перший рік життя собачка отримує 4 вакцинації – 6 тижнів, 9 тижнів, від 3 до 6 місяців і в рік. Далі раз в рік. Нагадую, що ви можете задати мені будь-яке запитання, я буду на нього відповідати. Ось так. Всім обняв, до побачення. Кажу, всіх обняв, до побачення. Я ось всіх не можу обняти, а тут всіх обняв. Ні, не так. Задавайте питання, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, в общем, на зв'язку. І останнє. Перевізник вже їде в понеділок через всю територію України. Тому ось залишилась така дівчинка, пишіть приватні повідомлення, і вона може бути ваша. От тепер все.